Розумієте, ну не можна сказати, я просто проти і все. А чому? Давайте ви, я хочу послухати, чому проти. Нема радіоактивності, я вам докажу. Значить, дивіться так, щоб зняти це питання, ми йдемо на те, що на нашій будівлі, яка буде, ми вивісимо онлайн, і там буде радіоактивність, яка є в даному регіоні, якщо вона буде, ви будете кожен день бачити, яка вона. Якщо вона буде збільшуватись, будь ласка, будемо вирішувати ці питання. Не можна бути просто проти. Розумієте, треба працювати з громадою, громада повинна працювати з надрокористувачем. Ви розумієте, по радіації. Два кар'єри відпрацьовані, радіація не збільшилася. Три, так. Про воду я вже розказував, громада сказала, про воду вже не говорить. Давайте дамо слово Євгену Гарбузу, він розкаже, які роботи провела компанія на даний час, ще до того, як отримала спеціальний дозвіл на видобування. Будь ласка.